Ну, історія Голодомора – важка тема, про яку говорити без емоцій неможливо. От, ну, для кожного якась історія, да, Голодомора розпадається на свої менші історії, якщо за Геродотом. Да. Відповідно, є особисті трагедії, особисті історії Голодомору. Для мене особисто тут історія Голодомору може бути так на кілька шарів, на прошарків розділена. От, для мене Голодомор, перш за все, це історія великого фанатизму. От, фанатизму, який, власне, і призвів до того, до чого призвела історія 32-33 року, то фанатизм правлячого класу, фанатизм правлячої еліти, яка вирішила будувати комунізм не за Марксом у селянській країні, в країні, де домінувало селянське населення. Не тільки в Україні, але в Україні це було особливо чітко видно. От, тому переламати хребет українському селянству, багатому, куркульському, як вважав Сталін, це було, власне, головне завдання Голодомору. В будь-якому разі викачування грошей для індустріалізації, всі інші чинники, вони були важливі, але вони все-таки були другорядними. Першорядним було ліквідувати спротив. Спротив можливий, спротив потенційний. От, тому, перш за все, Голодомор – це історія великого фанатизму, який призвів до трагедії. Друге, власне, це історія великого злочину. Великий злочин, який був добре спланований, який був холоднокровно спланований, адже 32-го року не було якогось помітного неврожаю, це був середній врожай за мірками 30-х років. І, відповідно, здійснити те, що здійснила влада, можна було тільки добре спланувавши все. Спланувавши вивезення продовольства восени, спланувавши роботу так званих продзагонів. Не давали вивозити продовольство, значить, селянам, чи заволодіти тим продовольством, і не давали їм мігрувати за межі тих губерній, які були оголошені, поставлені на чорні дошки. Ну і за межі окремих сіл, які потрапили на ті чорні дошки. Тому зрозуміло, що держава втягла в свій злочин сотні тисяч людей, які так чи інакше стали співучасниками. Починаючи від членів продзагонів і закінчуючи найвищим керівництвом. Тому можна сказати, що Голодомор – це ще і історія великого, холоднокровного, добре спланованого злочину. Ну також Голодомор – це, власне, історія великої брехні. Великої брехні, тому що, власне, Голодомор, порівняно із попередньою трагедією подібного масштабу, з голодом і, власне, з елементами штучного голоду 21-го року, він був найкраще засекречений в історії радянської влади. От, велика брехня ширилася для внутрішнього споживання і для зовнішнього так само. Для зовнішнього завозилися політики, культурні діячі лівого спектру, які, побувавши в Радянському Союзі, побачивши нормальне, в принципі, життя людей у містах і у спеціально відведених селах, де не було Голодомору, от вони зрозуміли, що давали такі реляції на тему того, що всі розповіді про Голодомор, про голод в СРСР, в Україні, зокрема, це є вигадки правих публіцистів, це є вигадки фашизму, от і так далі. В результаті Бернард Шоу, Волтер Дюранті і маса інших західних інтелектуалів просто пішли на свідому чи десь несвідому співпрацю з радянською владою, заявивши, що голоду в Україні немає і бути не може. Зрозуміло, що в цій стіні суцільної брехні от пробивалися окремі голоси на кшталт того ж самого британського журналіста Гаррета Джонса, який, власне, поплатився за свої репортажі з СРСР. 35-го року він загинув за нез'ясованих обставин Манчжурії. Але його репортажі прямо повідомляли, що в СРСР є голод, голод дуже серйозних масштабів, і що він має штучний характер. Тому Голодомор – це ще і історія великої брехні. Ну, крім того, Голодомор є історією великої мужності. Про це часто забувають, і донедавна уявлення багатьох українців були наступні, що українці помирали мільйонами з голоду і не чинили жодного спротиву. Просто помирали, як худоба, яку позбавили продовольства. Це велика неправда. Тому що ми знаємо, що за сьогоднішніми оцінками Інституту історії України на 32-й рік по СРСР було близько тисячі збройних виступів. Із цієї тисячі, там від 900 до тисячі, за різними оцінками, от із цих тисячі збройних виступів 56% приходяться на Україну. Тобто українське селянство в масі своїй намагалося бунтувати, поки були сили і поки з голоду вони не почали падати навесні 33-го року. От, а значить, це все-таки ще історія великої мужності. Людей, які намагалися чинити спротив, які намагалися нагодувати своїх родичів, своїх рідних, близьких, от померти самим, але не дати загинути свої рідні. От зрозуміло, що випадки бували найрізноманітніші, але це зрозуміло ще історія великої мужності. На жаль, Голодомор – це і історія великої зради. Тому що наряду разом із тими, хто намагався врятувати не лише себе, були люди слабкі духом, які зрозуміло зраджували і
своїх співвітчизників, своїх односельців. Це стосується і не тільки членів продзагонів, але й всіх тих, хто допомагав вилучати хліб, хто отримував хату сусіда і жив там далі благополучно в тій хаті, да? Розкуркуленого чи померлого з голоду. Це були і люди, які, власне кажучи, зрадили радше людину в самих собі, тобто свою власну людяність. Да? Це зрозуміло, що і військові, і чиновники, я ж кажу, і односельці тих людей, які помирали з голоду. Тому зрозуміло, що це, на жаль, ще історія великої зради. Ну так само Голодомор – це історія великої травми. За великим рахунком, для мільйонів українців, для мільйонів мешканців тодішньої УРСР, УСРР, от Голодомор став великою травмою на все життя. Ті, хто помер, вона вже їх не зачепила. Ті, хто вижив, вона зачепила повною мірою. Тому Голодомор – це історія великої травми. Ця травма на не одне покоління лишилася в українців. Це говорить про те, що дійсно закарбувалося раз і назавжди. Не скажу, що українців зламали остаточно. Да, Голодомор упокорив українське село, серйозно упокорив, дав змогу Сталіну будувати свій варіант комунізму. Але те, що травмовані було кілька покоління українських селян, то це є чиста правда. В результаті вже в 90-х роках, коли можна було говорити про Голодомор, багато тих людей, які його пережили, просто відмовлялися це робити. Або робили це вкрай неохоче, або всіляко демонстрували те, що ця тема для них є відверто травматичною. На сьогодні вже зрозуміло, справжніх свідків Голодомору стає все менше. Ну і вони, слава Богу, вже потрошку розговорюються. Вже є і проєкт «Усна історія», інтерв'ю з тими, хто пережив цю трагедію. Це говорить про те, що ця от велика психотравма, яку пережили українці, вона поступово-поступово гоїться. Гоїться повільно, гоїться не одразу. Очевидно, у багатьох вона ніколи не загоїться до кінця, але маємо те, що маємо. Ну і останнє, що я хотів би сказати, що Голодомор – це ще історія великої пам'яті. Власне, коли вже йде в минуле злочин, йде в минуле ота от жорстокість, а з іншого боку та відвага, яку проявили ті, хто пережив цю трагедію, лишається що? Лишається пам'ять, лишається те, що нам, власне, ми і можемо тільки зробити для жертви, для тих, хто пережив цю страшну трагедію. Пам'ятати, не допустити повторення подібного ні за яку ціну. І шанувати просто тихо, без помпи, без всіляких там радянського штибу таких речей, просто тихо вшановувати восени оцей от день пам'яті Голодомору, і не тільки, і решту 364 дні на рік. Просто пам'ятати про те, що пережили наші предки, намагатися, аби цього не повторилося вдруге чи втретє, чи, Боже, ще так.